Україна знову ініціює проведення позачергового засідання тристоронньої контактної групи. На ньому пропонують розглянути обмін утримуваними особами, розблокування бойовиками роботи КПВВ на Донбасі, завершення домовленостей щодо 19 ділянок розмінування та 4 ділянок розведення, планують обговорити і доступ міжнародних гуманітарних організацій до утримуваних осіб. Крім того, українська делегація пропонує до кінця року провести зустріч у нормандському форматі.